Війна тісно увійшла у наше життя і зробила нас іншими, сильнішими. Ні на мить не припиняється волонтерська робота. Все більше українців донатять на Сили оборони України, збирають гуманітарку і всіляко підтримують наших захисників. Колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка із перших днів війни почав шити одяг, готувати смаколики і збирати допомогу для наших воїнів. І поїхав із концертами на передову по госпіталям і лікарням, аби надихнути наших захисників, передати материнську любов і благословення заради нашої спільної перемоги. Щойно із такої спільної поїздки разом із колективом театру повернувся і наш кореспондент Ян Андрусенко. Зараз в умовах війни важливо не забувати про наших військових, а тому шевченківці вкотре їдуть до наших захисників, аби привнести у їх суворі військові будні трохи мистецтва та творчості. Зустріли військовослужбовців бурхливими оплесками. Актори підготували близько 30 різних номерів та пісень. Тут було все. Юрівки з творчості Миколи Гоголя, «Вечори на хуторі поблизу Диканьки», була й улюблена пісня «Червона калина», яка, як можна сказати, вже стала певним гімном цієї війни. Були й інші цікаві постановки та музичні номери. Салатка! Та йду, йду! Салатка! Господи, ты Боже мой, какая здесь очередь к Солохе. Я на минутку. А если все хорошо, то может немножко дольше. Я все паникую, Паровичу. Солоха, а я-то это ой, до вас поскорее примчався. Ой, Боже. Хорошо. Мы завітали військову частину на концерт. На концерт, щоб підняти бойовий дух наших воїнів, наших солдатів, наших ангелів-охоронців. Ми вважаємо, що це дуже важливо. Ми бачимо, як після наших концертів, як блищать їхні очі, як вони радіють, люди. Навіть буває так, що люди не аплодують, сидять якісь похмурі, але після концерту вони починають аплодувати, починають щось говорити, щось навіть кричати, там браво чи що, і щось стається з ними таке, що піднімає цей дух. Ціль одна – підняти бойовий дух перед великим нашим могутнім контрнаступом, який допоможе звільнити нашу рідну землю Неньку від московського чобота. Доволі часто їздимо на такі концерти до військових, щоб підняти якось бойовий дух, трішечки розвеселити, трішечки їх переключити на якусь іншу тему, щоб вони якось відпочили і душею, і тілом. Рідний дім, Україну квітучу, найрідніше якої нема. І сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу Україні, доньки і сини. Підготувала та організувала виступи для військовослужбовців заслужена артистка України, директор художній керівник театру імені Шевченка Оксана Іванівна Петровська. Дуже часто їздимо, нас запрошують до військових частин і навіть туди поближче до передової, для того, щоб ми своїм мистецтвом, своєю харизмою, своїм бажанням підтримати і також на своєму місці приблизити перемогу до бійців, солдатів, які весь час на війні, але приходять на відпочинок. Ми до них приїжджаємо, щоб порадувати їх, щоб вони відволіклися від тих буденних днів, від тої страшної війни. І вони завжди нам раді, вони нас завжди приймають добре. Ви ж самі бачили, чули.
підходили до нас, фотографувалися, і всі вони щасливі, очі блищать. Скажу так, у нас є декілька програм. Ми з однією програмою не їздимо, якщо йде ротація і приходять інші бійці, нам за це нам кажуть. І ми тоді їдемо із тою програмою, яка більше, можна так сказати, сподобається нашим бійцям. Але у нас різні програми, і в основному українські. У нас немає пісень кацапських, і їх ніколи не було і не буде, тому що нашому театру 106-й сезон будемо відкривати у жовтні. Так що ми не переходили із кацапської на українську мову, ми працюємо завжди українською. І у нас репертуар український, а також зарубіжний. Багато у нас пісень виконують наші артисти на різних мовах, європейських і не тільки. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка і надалі планує підтримувати військових. Адже, за словами самих військовослужбовців, моральна підтримка бійців є надзвичайно важливою. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини Д1.